Вот мы-то с тобой, Дима, гадаем, что подарить близким, родным на Новый год. Звездам постоянно советы какие-то даем. А ведь все просто. Можно зайти в интернет на блоги звезд наших и почитать, как они справляются с этим вопросом. Вот Тина Канделаки на своей странице уже составила топ новогодних подарков. И это, не поверишь, книги. Ха, ну конечно, книги всегда были вечным, самым лучшим и уместным подарком. Согласна. Наши звезды такого не посоветуют. Например, Светлана Лавада уже успела похвастаться электрогитарой, причем как для себя, так и для своей дочери. А Оля Фреймут подарила своей дочери барабанную установку. Ты знаешь, Дима, я уже этот приемчик использовала лет 10 назад. Все музыкальные инструменты давно купила. Поэтому, наверное, книга таки действительно лучший подарок. Ну а что такого интересного можно было еще почитать в звездных блогах в уходящем году? Об этом наш следующий сюжет. Цього року зіркові блогери отримують значно менше привітань з новорічними святами. Принаймні в Інстаграмі. Річ у тому, що відомий фотоблог підчистив ботів у власних лавах. Джастін Бібер у такий спосіб утратив 3,5 мільйона дописувачів. Але навряд чи це сильно засмутило співака. У нього їх іще 20 мільйонів залишилось. У Кім Кардаш'ян виявилося 1,5 мільйона несправжніх фоловерів. Але у записі ще 22,5 є. А от Тіні Канделакі не позаздриш. Із її сторінки аж третина дописувачів зникла. Тепер їх трохи більше 600 тисяч. Тобто майже удвічі менше, ніж у її заклятої подруги Ксенії Собчак. Ну нічого, зате у Тіна Тін є статуетка, яка навіть від такої халепи захистить. Про фінансову ж кризу і мови нема. Тільки що колеги приподнесли суперподарок. Нинче на Новий год модно стало дарити ВВП. Принесли шикарного малахітового, говорять, мастера полгода вирізали. Тепер ніякий з глаз мене не візьме. А ми чомусь думали, що президенти не для того, аби від лихого ока рятувати існують. Ну, це таке. Ксюша Собчак із Максимом Віторгеном теж відзначилися. Навіщо вони зняли цей відеоролик, не дуже зрозуміло. Вдохновленные Пашаровым. Домашний театр. Нам не бывает скучно. Ну и перед тем, как перейти до виключно радісних новорічно-святкових подій, дамо слово Світлані Вольновій. Точніше, процитуємо її пост із Фейсбуку, присвячений він участі, а точніше, раптовій відмові зірок від участі у благодійних заходах. Видела таку ситуацію, когда заявленный в афишу артист не приезжает на выступление из-за того, что его менеджер стоит за кулисами и говорит: «Ну, камер не так много, можешь не приезжать». Так вот, таким нашим звездам я хочу сказать прямо. Благотворительность от слов «благотворить» — это не связано с меркантильными целями, а только с вашей душой и сердцем. Шоуманія принципово підтримує позицію Світлани. А тепер переходимо до святкових новин у зіркових соцмережах. Елтон Джон та Девід Ферніш офіційно взяли шлюб. Про це співак насамперед сповістив у своєму інстаграмі. Юридичну частину завершено. Тепер на церемонію. Власне, фото, присвячені важливій події у житті сера, стали першими у його інстаграмі. Ось такий вигляд мало запрошення. Взуття наречених. Власне, весільна церемонія. Та прикрашені червоними трояндами столи для святкового банкету. Дуже скромненько у порівнянні з тим, як власний будинок до Різдва готує Періс Хілтон. Щасливо бути вдома на свята. Люблю свої різдвяні декорації. А от вітчизняні та російські зірки цього року новорічним оздобленням власних осель не надто хизуються. Зате Лері Кудрявцеві уже бабу Ягу подарували. Сестренка привезла із Мюнхена вот таку прекрасну епіфанію. А Христина Асмус у передноворічні дні освічилась у коханні своїм близьким. Доброго всем утра и отличного дня. Меня окружают сейчас самые лучшие в мире и самые драгоценные люди – мой муж и дочка. Вам не здається, що поки Христина Асмус стає все стрункішою, хоча не зрозуміло, куди вже більше, Гарик потроки набирає вагу? Може, актриса свою любов до чоловіка ще й готуванням смачних страв доводить? І наостанок хотілося б підбити невеличкі підсумки щодо зіркових блогів 2014. Безумовно, головним розчаруванням року став твіттер Івана Охлобистіна. Точніше, не власне сторінка у соцмережі, а її автор. Але це без коментарів. А от чи не найбільш натхненними та цитованими відомими українськими користувачами соцмереж у 2014-му є Настя Приходько та Святослав Вакарчук. Обоє гостро реагували на події в Україні та поза її межами і подавали усім приклад справжнього патріотизму. Тому останній випуск зіркових блогів завершимо цитатою саме лідера гурту «Океан Ельзи». Досить у всьому звинувачувати ментальність. Ментальність – це жити так, як жили твої батьки. І все. Ти можеш жити по-іншому, якщо захочеш. І з Новим роком! Шоуманія бажає провести вам новорічні свята якомога далі від соціальних мереж. Повірте, вони того не варті.